Вітаємо всіх. У нас в гостях в студії телеканалу АБОС-ТВ Юлія Толкачова, сексолог. І вона займається, зокрема, тим, що от бере участь в організації у відкритті першого у Києві музею сексу. Вітаємо вас ще раз. Добрий вечір. Музей сексу є у Харкові. Да, есть. Це перший музей сексу в Україні, наскільки да. я розумію. Совершенно верно. Так, я помилилася за Сашко, і я сказала, що це перший взагалі музей в Україні, бо я взагалі не була в курсі про такі принади туристичні. Чесно кажучи, роздивляючись такі фотографії, я розчарований. Що такі сувеніри стоять? Ну, я тут навколо сексуальної теми взагалі а не бачу. А ти чекав, що тобі трипільські якісь там от зараз я покажу. Вібратори викладуть. От, давайте глянемо. Музей сексу у світі. 6 найкращих музеїв сексу у світі. От можна фотографії, панове? О, це в нас музей сексу, так, з якого міста? З Нью-Йорка, здається. З Нью-Йорка. Тут я, от, потрапивши до таких експонатів, я розумію, куди я прийшов. Дайте ще кілька фотографій інших міст. Це Майамі. Ну, одна фотка. Я просто до чого веду. От, я хочу зрозуміти зараз на місці будучих глядачів, що вони побачать у Київському музеї сексу. Они увидят то, чего нет в других музеях. А что самое? Проанонсуйте. Смотрите, я вам рассказываю. У нас не будет, возможно, исторических каких-то экспонатов, но самое главное, мы хотели бы предоставить самые новейшие разработки в сфере и открытия в сфере психологии, нейронауки и физиологии. Потому что, например, только недавно ученые открыли и показали всему миру, рассказали, как выглядит клитор. Потому что вот то, что знают люди как клитор, это на самом деле маленькая его часть, где-то, наверное, 1/5 или 1/6, это всего лишь головка клитора. И есть в глубине, да, совершенно другое строение, очень интересно, люди не знают, как он выглядит. Если знать, как... Такие выражения, что здесь точно на иншу планету взлетал, и там дизналась, как он выглядит. Ну, почему? Знаете, вот я сам себе зараз ловлю на думці, что ваши слова я сприймаю якось, як, ну, с певною долею іронії, навіть кумедно якось звучить. Вчені розповіли, як виглядає клітор нарешті. Ми... О, як, покажи, от та, ого. Розумієте, ну якось смішно. Чому смішно? Його строєння дає розуміння ерогенних зон жінки. Просто, ви знаєте, у мужчин є таке поняття, що є волшебна паличка-виручалочка, а от влагалище, воно все повно абсолютно нервних окончаний, і все буде добре. Ні, на самом деле нужно знати, как, какую зону стимулировать, под каким углом, какая зона что любит, какая более жесткую стимуляцию, более плавную стимуляцию. И это очень важно, потому что есть очень много неудовлетворенных женщин, просто потому что мужчины не знают как. То есть, например... Чему женки не могут расповести? А сами? Потому что женщины сами себя не знают. Женщина... А вот мы с собой разобрались уже давно, вы разумеете? А вам проще, конечно. А вы знаете... А чему это нам простейше? Это сексизм... Потому что очень огромный, очень большой процент женщин, которые во время секса вообще не получают оргазм. И очень много женщин симулируют оргазм. Некоторые мужчины даже не догадываются. Я как сексолог это знаю. Когда приходит женщина и говорит, что у нее ничего не получается, но она симулирует, потому что она боится быть какой-то не такой, и что мужчина ее бросит, если узнает, что да она не получает оргазм. Там у нее борщ кипит уже час просто бихты. Нет, одну секундочку. Это совершенно другая тематика. Есть молодые девушки, достаточно успешные, 25-30 лет, и которым очень сложно в интимной жизни. Послушайте, а есть какие-то курсы стосовно того, чтобы научиться яскраво и реально? Імітувати оргазм для жінок. Ні, подождіть. Є нікуди, Сашко. Ви хоч можете зімітувати, а у нас навіть такої можливості. Зато у вас гарантовано практично завжди виходить. Ой, к оргазму ви завжди підходите. Ой, зараз ви небезпечну тему затронули. І це дуже добре, і мені є о чому в цій темі поговорити. І найцікавіше, знаєте, що жінки при своїй удовлетворенності, вони ще йдуть куди-то вчитися. Вони йдуть на курси, орально мануальные ласки и так далее, слава богу, это стало появляться и в Киеве, и в других крупных городах. А вот мужчины почти никуда не ходят. И у мужчин такой есть комплекс, что это, если я пойду, я что это, я там ничего не знаю, не умею, я должен держать марку, что я секс-гигант. Но а у нас на есть, самом деле... У нас есть такие курсы? Чекайте. Да. Какие? Для Реально? Женщин есть, для Саша, мужчин можно там найти. Же там можно категорию спортивную отримати по Разряд? Сумму. Правда, не придумывай, не придумывайте. Но я умовно кажу, але це дуже розповсюджено, ну, принаймні, я про це не просто знаю, а я прям все знаю про цю тему, і оця секс-гуру, жінка-тренер, там, от вона прям так серед нас дівчат. Это называется. Хорошо, а мужчины?
Что? Ваше слово. Что? На рахунок. Ну вот смотрите, женщина знает, вот перед нами женщина, которая знает о таких курсах. Вони знають і мовчають. А Саш, вот мужчина знає ли? Ти не цікавишся взагалі моїми відчуттями? І що взагалі мені потрібно? Розумієш, в чому знаєте, наша мужчини, проблема? Мужчини десь після 40, після 45, вони починають чітко для себе розуміти, що на все те, про що ви говорите, в принципі, потрібно витрачати часу якомога менше у житті. Тому що з 15 до 35, до 40 ми тільки цим і займаємось, ви розумієте? А скільки часу на це витрачається? Про що ми говоримо? Можна ж в космос, вон Ілон Маск, мені здається, в нього взагалі на секс часу немає. Я розумію, наконец-то можна віддихнути від гормонального прессінгу і зайнятися ділом, в кінці концов. Ми ж більшу частину життя, особливо я про пацанів і мужчин говорю, ми живемо під диктатом гормонів. Як ви думаєте, якщо я йому скажу, що нам час перерватися на невеличку паузу, він почує, чи ця монолог незадоволеного мужчини буде знову перерватися? Перерваний акт прямого ефіру зараз здійснюється з Сашком Люрчиком.